Нитки, клійовий пістолет, синтепон, гудзики і вирізана заготовка у вигляді ялинки з фетру. Фетр – це матеріал, який зроблений у вигляді пластини. Він дуже різноманітний, але цей матеріал має прекрасну властивість. Коли ти з нього щось вирізав, краї не сотаються. І ми будемо з фетру робити передню і задню стінку нашої ялиночки. І ми сьогодні будемо шити цю новорічну іграшку. Шва, який використовується для фетру, тобто обхідний обметувальний крайовий шов. Мені таке цікаво, я таке люблю, таке мені подобається, я також люблю вишивати, але з фетру це моя буде перша іграшка. Тут складного нічого немає, головне просто навчитися цей шов робити. Прокололи, протягнули, залишилася ось така кругленька петля. В цю петлю засунули голку, вийняли і дотягнули до кінця. Першою з обметувальним швом впоралася учасниця майстер-класу Тетяна Леберда. Ну, тому що я з дитинства люблю шити. І я багато ходила на курси крою шиття. Колись не було обмітувальної машинки, я в руках вироби обмітувала собі кофточки, брюки. В руках обмітувала великий вироб. Всередину обшитої ялинки учасники майстер-класу заповнили синтепоном, щоб виріб став об'ємним. І прикрасили гудзиками та штучним снігом. Для того, щоб він виглядав от як сніжок. Навіщо вона вам? Куди вона далі піде? На новорічну ялинку? Свою іграшку я повішу на свою ялинку, а сусідкою ми разом зробимо її теж прикрасу для її ялинки. За словами співорганізаторки заходу Ганни Івченко, ялинка з фетру є першим новорічним хендмейком з 5 запланованих цьогоріч. Перший. Заплановано близько 5. Так. Ви робите? Ну, різні іграшки новорічні. Це дуже приємно ділитися не тільки своїми знаннями, але й новорічним настроєм, підготовкою до Нового року. Тому що я вважаю, що іграшка китайська, куплена в магазині, це значно гірше, вона холодна. А от іграшка виготовлена власноруч, із власних рук, яка б вона не була, вона набагато прекрасніша. Антоніна Тугас, Ігор Грач. Новини на Суспільному.